Перекриті траси, спалені військкомати і кілометрові черги на кордонах – це перші результати часткової мобілізації на Росії. Водночас в деяких містах тривають протести під гаслами «Путіна в окопи» і «Ні мобілізації». Докладніше про все розкаже Ольга Ковальчук. Ранок на Московії розпочався не з кави. В Іркутській області невідомий влаштував стрілянину у військкоматі. Зараз усі поїдемо додому. Та ніхто не воюватиме. З такими словами іркутський стрілець відкрив вогонь, кажуть очевидці. Цілив у військового комісара. Він зазнав 6 кульових поранень і нині в реанімації у тяжкому стані. Самого нападника затримали. Тим часом в РФ триває флешмоб зі спалювання військкоматів. У місті Урюпінськ місцевий житель закидав будівлю військкомату коктейлями Молотова. Полум'я загасили, а підпалювача затримали. Більше пощастило активістам у Кіровську. Невідомі просвердлили у стіні дірку і просунули туди трубку, прикріплену до підвішеної каністри з пальним. Вогонь знищив частину кабінету та цифрові носії інформації, а палії встигли втекти. Хто військкомати палить, а хто поспішає зайняти чергу на кордоні. Забувши про свій патріотизм, росіяни масово втікають від мобілізації. До Фінляндії, Грузії, Казахстану та навіть Монголії. Тікають, поки мають можливість. Адже скоро їх можуть не пропустити. Зокрема, військовий комісар Ростовської області заявив, щоб виїхати з Росії, тепер потрібна довідка. Ну, для того, щоб виїхати за пределы Російської Федерації, необхідно в воєнкоматі отримати справку встановленого образця. Водночас тривають протести проти мобілізації. У Дагестані протестувальники перекрили федеральну трасу Хасавюрт-Махачкала. Учасники мітингу, серед яких було багато жінок, вигукували: «Ні війні, наші діти не добриво, та це Росія напала на Україну». Щоб розігнати протестувальників, силовики почали стріляти у повітря. Акції протесту тривають і у столиці республіки – Махачкалі. Загалом по всій Росії затримали вже понад 2300 осіб, повідомляють правозахисники. Найбільше мітингарів потрапили в автозаки у Петербурзі, Москві та Екатеринбурзі. Там протести були наймасовіші. А чим забираєте нашу руку? На кого напали? На Росію? А не на Росію напали, а ми напали на Україну. Десят тисяч людей без військового досвіду. Такі перші результати часткової мобілізації на Росії, пишуть британські розвідники. Нове гарматне м'ясо кинуть на війну проти України після мінімальної підготовки. Але і тут Росія матиме адміністративні та логістичні проблеми, пов'язані із навчанням військ. Адже РФ проводить підготовку новобранців не в навчальних закладах. Залучає до тренувань оперативні підрозділи, більшість із яких розгорнуті в Україні. Тож на Росії не вистачатиме військових інструкторів. Через це окупант ймовірно, і надалі зазнаватимуть великих втрат, прогнозують британські розвідники. Ольга Ковальчук, 5 канал.